Ого. Всім привіт. Привіт. Вийшли на один ставочок. Сьогодні плануємо половити щуку, розловити декілька нових приманок. Приманки всі саморобні, є різні. Мандули із тапка з прошлого року. Грушка із штуцера з опушкою спір'я. Ось така приманка, джиг з пелюстком. Декілька приманок із розряду, що за діч. Беруша і ось таке щось непонятне. Ну і така приманка. Навіть не знаю, як правильно назвати. Продовжую тестувати блешню україночку в сріблі. Також з'явився новий колір – червона калина. Побачимо, що щука скаже. І ось така блешня – качур. З такими лапками. Ось на ці блешні саме більше надія, що вони сьогодні повинні бути в топі. Блешню буду робити із листа латуні в 1,5 мм. Латунь іде м'яка. Розмічаю по шаблону. Ось такому. Ось так розмітив заготовки. Тепер відрізаємо. Тепер відріжемо наші заготовки. Різати будемо навскоси. Ставимо диск болгарки під таким кутом. Відрізаємо так, потім розвертаємо і ріжемо з цієї сторони. І так пішли. Дивимося акуратно, щоб не зачепити лінію. Одна в мене бракована. Ну як бракована? Трохи я перерізав лишні. На іншу блешню більш-менш піде. Також хотів сказати по поводу захисту. Ось такою маскою користуюсь. Ну без неї просто ніяк. Пилюка летить, відлітає буває. Тут міцна така, міцне скло із пластику. Удару міцне. Ну і фільтра. Маска в мене вже служить 2 роки, якщо не помиляюсь. Класна штука. Тут в мене фільтра від пилюки. Це така ж фірма, тільки з вугільними фільтрами. Фільтрів приблизно вистачає на 100-150 покраски блешень. До речі, респіратори купував в Аліекспресі. Кому цікаво, посилання залишу в описі. Фільтра також там змінні продаються. Так, тепер наша задача відрізати кутики заготовки. Раз, два. І з цієї сторони підправити. Робимо все максимально акуратно. Не спішимо. Тепер наша задача вирівняти по лінії. Вже більш точно підгонка йде. Так, ставимо на болгарку ось такий круг з липучкою. Ставимо максимальні оберти. І наждачний папер. Саме найкраще це Хайзер 150.
заготовки точно по шаблону підігнані. Тепер треба гостру кромку зняти. Кругом, який вже зняли після 5 заготовок, ним і зачищаємо кромку. Далі беру одну із саморобок, яку робив в прошлому відео, для виготовлення шаблонів. Так, ставимо блишню, беремо пластик від коробочки з якоїсь техніки, відрізаємо по розмірах, ставимо зверху, підключаємо пилосос, нагріваємо феном. І наш пластик має прийняти форму блишні. Тепер гострим ножем вирізаємо наш малюнок. Ось так виглядає шаблон на просвіт. Звердлимо отвори. Одну сторону заготовки зашкурив. Тепер сформуємо блишню. Формувати буду за допомогою матриці Пуансону. Пуансон зробив із рельси. Робив на основі самої першої блишні україночки. Ставимо нашу заготовку в матрицю. Зверху пуансон. Взагалі краще формувати в лищатах, але можна і резиновим молотком. Ось таким резиновим молотком буду формувати, але краще в лищатах. Так матриця довше служить. Готово. Технологію виготовлення такого пуансона можете подивитись по іншій блишні Бух. Посилання залишу в описі. Заготовки обезжирив. Тепер загрунтуємо. Грунтувати я буду ось таким ґрунтом від Moby Hill білим. Лак у мене теж цієї фірми. Ось такий. Преміум класу. Кажись, самий найдорожчий із цієї фірми. Та ще такий взяв лак. Ну такий собі. Цей буде покраще. Але теж нормальний. Є ось в мене ще такий лак від Moby Hill. Це самий перший, який я купував. Цей зовсім дуже міцний. Але сколи дає. І закипає. Товстими шарами його не можна. В общем, він дуже капризний дуже лак. Треба дуже погратися, щоб якісно нанести. Так що поки зупинився ось на цьому. І цей теж нормальний. Цей буде трошечки подорожче.
фарбою користуюсь із балонів. Ось такою. Вітчизняного виробника. Якщо бути точнішим, фарбую я аерографом. Краскою з балонів. Фірма Тагор. Конічне сопло 03. Шаблони приготував. Одягаю респіратор і поїхали. Йоханий бабай. А ці дві блешні в мене замовили. Це патріотичне буде і окунь. Щас швиденько пофарбуємо. Включу витяжку, то вчадити можна. Вибачаюсь за бардаки. Поставив ось такий канальний вентилятор. Моща. Да, це так труба вміє робити. Я так дротом фіксую, щоб не бушувало. Так, в лак я буду додавати хамелеоновий пігмент. Ну, камера точно не передає. Переливається. Ось такий і ось такий. Це флюоресцентний, жовтий. На чорному він добре замітний. Блешні фарбую в два шари. Перший йде тонкий, потім сушу феном, даю витримку приблизно 5 хвилин і наношу другий шар. Отак виглядають блешні після лакування. На ці блешні крайні ставлю оченята і ставлю на інфрачервону сушку
на 24 години. Потім лакую тильну сторону і ставлю ще на 24 години на сушку. Для покриття срібних блешень простий лак не зовсім годиться. Є такий лак, як катафорезний, який наноситься за допомогою гальваніки. Але до нього треба нормальний блок живлення, лабораторний. Простими блочками живлення не дуже виходить якісно накласти лак. Тут ще так собі на тильній стороні видно. А є друга блешня. Таке геть на продаж не годиться. Так що буду замовляти лабораторний блок живлення з Аліекспреса. Вже придивився там. І буду взимку тестувати. Такі справи. Ого. Це ще склюнуло. Або забагрив. Скоріше все забагрив. Капець. Видиш, зійшло. Я навіть не бачу, я все сліво наблюдала. Забагрив я тоді ту. Коропа, видно, багранув. Ну, ми не бачили кого. Ну, так. Так що? Ну, я думаю, все-таки коропець це був. Або дуже добра щука. Хліба люба стоять тут. Угу. Ямка. Ой. Зійшло. Це щука була, блін, воно натягнуло. Це... На калину. О, щука. Зараз буде свічку пускати. О, ні. Юль, давай посаку. Ага, диви. Підійшла тихенько. Зараз я зроблю тут свічку. Ага, ага, розбушувалась. Ну, така, десь кіло, не знаю, кіло 200, кіло 300. Ну, перша є, значить блешенька працює. Кіло
Капець там судак. Рекорд, походу. Зараз покажу, на що взяло. Клас. Ого. Ти подиви, який. Ту, як наярожився. На україночку взяв. В сріблі. З цим червоним люмінофором. Не знаю, видно чи не видно, зараз вже темновато. Включиш і світло. Ось блишня. Клас судак, да? Угу. У мене прошлий рекорд був 1,7 кг. А ну зараз глянемо. Кіло 600. Мій рекорд був 1,7 кг. Але гарний судачок. Ой, ой, червона калина похилилася. Славна Україна зажурилася. А від твою червону калину підіймемо. Амінь.